Дивись, що у мене є. Так, це яйце. Цікаво, а хто в ньому живе? Давай постукаємо. Та це ж качкодзьоб. Був сонячний теплий ранок. Качконіс висунув свій ніс з нори, замислився. Хто я такий? Качкодзьобу було дуже цікаво відповісти на це питання, і він вирішив вирушити у подорож. Мандруючи берегом річки, качконіс зустрів качку і звернув увагу на те, що їхні дзьоби однакові. Можливо, я качка? Ніяка ти не качка. У тебе качиний дзьоб. І не більше. Хіба ти не бачиш, що в іншому ми зовсім різні? Так, я не качка. І тут він почув веселий шум гусячих крил. Привіт, гусак. Ми з тобою брати. Адже в мене такі ж перетинчасті лапи, як і в тебе. Ніякі ми не брати. Адже ти зовсім не гусак. Ось досада. А я ж дуже схожий на гусака. У мене не тільки перетинчасті лапи, я до того ж відкладаю яйця. Можливо, було треба йому сказати про це. Але раз я не гусак, може бути, що я птах? І ніякий ти не птах, прокоментувала пташка, у якої щойно з'явились маленькі пташенята. У птахів є пір'я. А в тебе їх немає. А ще в тебе дуже великий хвіст, зовсім як у бобра. Бобра? Може і бобер. Піду його пошукаю. Бобри саме займалися будівництвом своєї греблі. Привіт, бобер. У нас з тобою однакові хвости. Ось я й подумав, можливо, я бобер? Ей, що за жарти? Бути бобром – справа серйозна. Ми, бобри, напружено працюємо, як бачиш. Ну, який же ти бобер? І зуби? Де твої зуби? Хіба що в дзьобі? Це пташиний дзьоб, запевняв його бобер. Качконіс хотів заперечити, що він був у птахів. І вони з'ясували, що він не є птахом. Але бобер вже був захоплений будівництвом нової греблі. Як же мені важко знайти себе. Звичайно, і птахи мають рацію. І в слова бобра сумнівів немає. І тут він зустрів видру. Привіт, видра. В мене хутро таке, як і в тебе. І справді, дуже гарне. І на цьому наші подібності закінчуються. І тут качкодзьоб усвідомив. Я не хочу бути птахом, ні качкою, ні гусем, ні бобром. І видрою бути теж не хочу. Таким же ти хочеш бути? Визначайся ще скоріш. Дивна ти істота. Так у цьому ж справа, що я ні качка, і ні видра, і ні бобер. Хоч і схожий з ними. І засмучений я тим, що знаю, ким не є, а ким я є, не знаю. Адже ти прекрасний. Раптом із лісу всі почули голос. І назустріч вийшов олень. У світі унікальне все те, що іншим здається дивним. Спитай у качки, чи зможе вона вирівняти землю ровно без твого величезного хвоста? Дійсно, не зможу. А спитай у видри, як вона ловить рибу без твого симпатичного дзьоба? Справді, з таким дзьобом мені було б зручніше. І спитай у бобра, а зручно йому було відкладати яйця і залишати їх у норі, доки він будує греблю? Да, так би я краще дбав про майбутнє потомство. Любий друже, пам'ятай. Замість того, щоб шукати те, чим ти схожий на інших, шукай те, чим ти унікальний.